Отже, серед нас є Сергій Жадан, Ярослав Маркевич, ініціатор ізраїльської. І ми раді вітати у нашому місті прекрасного очільника білоруського опен-центру, центру поет та перекладача Андрія Хадановича. Сьогоднішня наша зустріч матиме такий більш суспільно-політичний характер, буде присвячена якимось стереотипам. Так, мені дуже сподобалось те, що сьогодні Андрій сказав в ранковому ефірі, такому екстремальному, дещо екстремально-ранковому ефірі на ОТБ, про те, що нам подобається знати те, що ми вже знаємо, залишатися в полоні тих стереотипів, які існують. І українці живуть у полоні стереотипів щодо білорусів, і білоруси живуть також у полоні цих стереотипів. Тому, я думаю, перше питання я все-таки зверну до нашого гостя. Які стереотипи існують і як вплинуло на самоусвідомлення білорусів, вплинули ті події, які в Україні відбулися останнім часом? Майдан, Революція Гідності і військове протистояння, яке триває. Так, добрий вечір, дорогі друзі. Я хочу відразу перепросити, якщо я скажу кілька українських речень, а потім непомітно перейду на білоруську мову. Ви дозволите? Тільки тому я, звісно, увесь час стежу, читаю, намагаюся з перемінним успіхом перекладати українську літературу. Останні 2-3 роки спробую спілкуватися. Ну і мої друзі-українці настільки чемні, чи може це форма мазохізму, як і у нас в Білорусі, вони це терплять з мого боку. Але тепер хочеться сказати не тільки що можеш, але по можливості, що хочеш. Добре? Ось же з чого починати. Може бути, з другої полови так вийшло, що в Білорусі, видать, з такою самою інтенсивністю слухають «Океан Ельзи», як слухають в Україні, а трішечку раніше слухали воплі Відоплясова, якось усі почали слухати і напиваться і плакати про нерозділене кохання під пісні Бумбокса, нібито та їх з'явлення плакати і напиваться про нерозділене кохання було так до кінця не комфортно у Білорусі. Це якби раз. З другого боку, скільки у Білорусі якби ладилося турнірів поезії і слемів міжнародних, скільки приїжджало туди українців, ніяк вони завжди перемагали. Чим це тлумачить? Може, справді в Україні класна поезія, у чим я не сумніюся. А з іншого боку, зберуться така тусовочна публіка. Полова ненавидить одного претендента білоруська, а друга полова. І тут з'являється весь пилом такий красень Дмитро Лазуткін, проти якого ніхто нічого не має. Ну і він перемагає і забирає все. Это коли не серьезно, да, не поважно отказывать. Ведаете, коли расстреляли Майдан у Киеве, первое, что мы сделали с коллегами, поспробовали организовать долгие, шматгодинные, нудные, как часом бывает у Беларуси подчас читанию, некие читания солидарности с тим, що відбувається у Києві і всій Україні. Але ми, гарячі білоруські парні, так довго це організовували, що за цей час в Україні поспіла перемогти революція. І вже тоді відбулися ці читання пам'яті ахвяров і одночасово у гонор переможців революції. І ось вельми показально некілька речей скажу. По-перше, у забітої аудиторії білоруської упершиню собралися ті, хто не сел би побач один з одним у одним полі.
правые и левые, молодые и сталые, постмодернисты и самые махровые консерваторы усіх религийных конфессий, усім однольково полело, усе однольково як бы переймались. Нормально? Ты пішов, розумієте? Зупиняйте, як що перепитуєте. Добре. Тільки що полова присутніх радше плакала з приводу того, що загинули люди. Друга полова радше раділа з приводу революції. Я ніяк зауважив, що ті, хто плакали, хоча й до літературного сегменту належали. Це були поети, прозаїки, перекладчики. Ті, хто радувався, не глядячи ні на що, були переважно політики, які долучилися до болело усім, усе были как бы затягнуты в этом. Что сказать? С великим болем мушу констатовать. Есть у нас политический лидер у Беларуси, который 20 уже с лишним год тримается на плаву, из усіх катаклизмов, которые отбываются навокал, умея вытягнуть для себе корысть, заработать неких халявных, неких додатковых пунктов. Да? Вот этот самый товарищ Лукашенко, как на меня, видать, наимоцнее выиграл от того, что отбывалось на полдень от Беларуси. И отбывается поспехово на полдень Беларуси. Да? Лукашенко и его режим как бы сконструировал новины, информационную поддержку всего, что отбывается, как любая белорусская новина. Как выглядят белорусские новины? Международные новины. Землетрус где-нибудь у Мексицы. Парани Божий мексиканцев, вот реального землетруса, я для прикладу. Цунами где-нибудь у Америцы. Потом массовый теракт, третий новиною, а потом внутренние новины. И десь таким полем жито, якое колосится золотым, а повольно рухается белорусский комбайн. А может, навод некольки, с намеком, что у нас шмат комбайнов и шмат жито колосится у этих полях. И на этом фоне сразумело, что... Ну, у нас зимы так уж, комбайны зимы. И вот тут бабульки начинают хреститься и, как мантру, промовлять: только б не было войны, только б не было войны. Коли не он, то если не он, то кто же? Только бы не было войны, если не он, то кто же? Мы иронизовали, але раптом усе гэтые жарты 2,5-3 гады, колькі останнія, да, стратили усё свое фіглярство, усю свою іронію. Ёсць у гэтым нейкая неуловная для мяне рация. Як моя колішняя бабця, якая мела 4 гады школы, Аликали рассказывала мне свою картину света, а я маленький внучок, приезжал до ее на вакации. И она сказала: от же гэтые космонавты нарабили дирок у небе, а теперь и на дворе сапсовалось и дожджи, и потепление. А я так сказал: бабуля, ты видишь, что небо, оно не твердое, нельзя зарабить. И с такой самоупевненностью я эту бабулю свою поучал, а сегодня разумею, что я намела рацию... Все гэты экологічныя надышлі, да, размовы нашмат болей, чым я. Так я сёння я на захіст тих, хто мантру сваю, толькі б не было вайны, казал бы, да? Тое самае сканструявана была беларуская картинка. Это значит, Украіну лихаманіць, Россия зарвалася. А у нас, дякую Богу и пану президенту, не знаю, у якой черговости может быть президенту и пану Богу, він крышечки головніше в нас, да? Все спокійно. Или вместе. Единое. Воедино. Двинься. Так, давайте без обмерковывания христианских матов мы можем далеко зайти у этим усім. Коротей, мне болюче, что менавіта белорусский режим на этом крыле руки. Я разумею, что действо мусять отбываться минские погоднения, да? Дело было, как бы минские угоды подписывались Ашхабаде, например. Ну, были бы ашхабадские угоды. Нет, ну, что ты знаешь, для нас уже какая властная назва минские угоды. Что это значит с украинской? Ничего хорошего. А нам обережно внушают, что это хорошо.
Что доброго было, упершиню наши белорусские гебельцы отрымали от улады телевизийные, отрымали от улады отмашку не брехать. В сенсе, все новины из Украины подавались и подаются подкресленно нейтрально. Але б каб кто-нибудь при этом отключил российские медии, которые вещают на Беларусь. Мы уже больше за 20 год, в сенсе, номинально у нас існує белорусская незалежная держава, и дякую Богу, але она николи не была вылучена из русского агульного информационно-культурного поля. Это информационное поле все больше робится дезинформационно-бескультурным полем, и все нам на мозги капается. Метафоры ненависти, которые летят и выбухают у головах хатних господин белорусских, приводят до расколу у белорусским громадстве. Это значит, прикладно, я не статистик, я не политолог, я не социолог, вы разумеете, да? Але интуитивно отчуваю, что 50 на 50 прикладно так поделенные симпатии и антипатии. 50, я бы сказал, что это люди залежные худшие от телевизора, чем от интернета. Да? Яны верят путинской пропаганде, яны поделяют гэтые все, вот яны поделяют гэтые стереотипы, яны уживают, не думаючи, все гэтые словосполучения про бандеревцев, про укропов там и так далее. Вся гэтая магия страчивается, коли за человеком стоит реальный досвід. Досвід контактов с реальными украинцами, поездок у реальную Украину, пиття оболоні там львівського якого-небудь пива, а у Закарпатського, ну, закарпатського коньяку подказують фахівці, шановна модераторка. А покольки автобус Ecolines ходить, и они набитые белорусскими студентами, которые разумеют, что бухать у Львове, в принципе, клево. Можно ездить на каляды на Рездво, можно ездить увесь час. И, в принципе, что є доброго поміж нами немає шенгенского кордона. Одного штампику в паспорте цілком достатньо. Цих людей вже не можна... Цим людям не можна збрехати, можна намагатися. І відбувається некий розкол у білоруському громадстві. Ми сьогодні з Сергієм про це розмовляли, я почав про... Але там спинили хутенько по телевізору, зараз я можу з вас познущатися, так трошечки довше про це поговорити. Тобто, є жінка і муж, і таких жінок і мужів в сім'ях достатньо, у яких є табу, наприклад, на українські теми, каб боронити, барані Боже, не скончилося скандалом, разводом, роз'їздом. Да? Є батьки і діти, які або обмінають ніякі теми, або вони вибухають і на ножах. Причому часом, особливо у старейших людей, вишейшої едукації, дві вишейшої едукації, три вишейшої едукації. Класна літераторка, знана тут, перекладачка української поезії Марійка Мартисєвич, не може зі своєю мамою міжнародної екскурсоводкою, яка на пам'ять усі парижські і пражські музеї. Ведає та мовиться на цю тему. Метафори стріляють у голові і мозги пливуть невідомо куди. На цьому фоні білоруська влада виглядає миротворцем не тільки поміж державами, але і поміж сегментами власних громадств. Дуже боляче буває за цим спостерігати. Слухай, ну ти так чути? Так весело розповів про комбайн, що мене навіть закралася підозра, може... Може я комбайнер? Може кривавий режим у Білорусі не настільки взагалі жахливий, як ми собі це уявляємо? Можливо, він перебільшений зовні? Як насправді складаються... Ні, є люди, які трапляють під ці комбайни. Виглядає досить кроваво. А Лукашенко настільки причастний до цього? А він цими комбайнами на відлегласті, на відстані керує силою своєї думки. Або давайте, можна ми так повисимо інтелектуальний градус нашої дискусії, що я вам анекдот розкажу. Можна повисити інтелектуальний градус? От сидить Лукашенко у своєї резиденції. Резиденція президента у нас скорочена, президенція називає. Проводить селекторну нараду з кимсь. Хорошая, каже. Хорошая. И это хорошее.
А вот это плохая. И это плохая, это хорошая. Это сами видите, плохая. Так три години. Хороша, погана, Зовсім вони здурілі, не можуть без мене картоплю перебирати. Ясно. Дановичу, треба відпочити. Скажи Сергію, будь ласка, ми ж всі вийшли з однієї шинелі, ми знаємо, що Росія і Україна з одного кореня калина і прибратні народи. Російський, український, білоруський, але здається, що все-таки існував якийсь такий стереотип завжди, що там от Росія най-най-най, потім українці, потім білоруси. Чи зараз цей стереотип продовжує існувати і чи немає такого якогось зверхнього ставлення українців, що ну от у нас же все-таки демократія, а білорусам там прикривавому Лукашенкові гірше, ніж нам? Ну, по-перше, спробуй зараз знайти українця, який скаже, що у нас демократія. Німи трубу, хто вважає. Так, що у нас демократія, до речі. Ярослава, може, подивіться. Це з тобою прийшло, так, Ярослав? Так, так. Ну, насправді, те, що ти говориш, да, це певне таке дещо зневажливе ставлення, дещо зверхнє ставлення. Ну, я да, можу про це говорити, та це було, скажімо, притаманно частині українського цього інтелектуального простору, частині української інтелігенції. Знову ж таки, мені здається, це страшенно несимпатична річ, яка насправді про що свідчить? Свідчить про певний такий пострадянський загальний імперський шовіністичний комплекс, згідно з яким ми то хочемо, щоб до нас ставилися як до рівних, як до незалежних, да? Ми не хочемо над собою визнавати старшого брата чи старшу сестру, але саме при цьому ну, ми не проти, щоб стосовно когось виступати знову ж таки старшим братом чи старшою сестрою. І коли от існувало в радянському, да, радянській інформаційній якійсь пропаганді і пострадянській, це поділ такий, на старшу сестру, середню сестру і молодшу сестру, то ясна річ, нам було дуже несимпатично, що ми там були присутні поруч з росіянами як старшою сестрою, але ставитися до Білорусі так дещо іронічно, ну чому ні? Ми можемо собі це дозволити, ми ж все-таки нас все-таки більше, по-перше, кількісно, заради чого можемо захиститися. От, але мені здається, що насправді ці події, які у нас тривають третій рік, ну, вони трішки збили пиху і дуже правильно, тому що ну, мені здається, це давно мало зникнути. І завжди світ було розглядати саме Білорусь як потенційного партнера, як сусіда, як суспільство, яке є до нас близьким. Причому близьким без всіх цих дурниць про спільну кров, спільну мову і інші сталінсько-брежнівські речі, а суто прагматично, суто територіально, суто геополітично. Це дійсно білоруси знаходились і знаходяться до сьогодні приблизно в тій самій ситуації, з якій знаходимося ми. Я думаю, оті зміни, ті якісь трансформації, про які тут говорить Андрей, які відбуваються в білоруському суспільстві з часу початку українсько-російської війни, вони ж великою мірою, яка в них природа? Природа така, що, я думаю, розумні білоруси розуміють, що наступними можуть бути вони. Після України хто найперша потенційна мішень російської агресії – це Білорусь. Я думаю, вони це розуміють, і звідси оця така позиція певної прихильності до України, принаймні спроби зрозуміти, що там відбувається, принаймні спроби зайняти нейтральну позицію, а не накидатися якісь крайнощі, які можуть завтра завершитися веденням танків і створенням якоїсь Гомельської народної республіки. Тому мені здається, справді нас набагато більше... Я процитую тебе в Гомелі. У мене там не буде, добре? Добре, скажи, Андрію, чи відчуває тебе таку зверхність? Я цю... Ой, зверхність. Про зверхність я... Цієї зверхності однозначно немає з часів початку війни. Якось відразу зробилося більш все узважено і поважно. Колісь рані, а я увогуле такий білоруський щасливчик, можна сказати, яких годів, скільки вже, 17 тому, відкрив для себе, який це кайф, їздити, контактувати, сябрувати з Україною, українцями і українками, що вже греху ховати. Вельми оно все хороше і здорово. Переважно, я мав на увазі, звісно, поетичний узровень, взаємне перекладання, видавання книжок. Так ось,
Я памятаю некую фразу своего выдавца, першого выдавца. У меня не было у 2002 года белорусской книжки, я был молодый литератор-початковец. Двинка Матияж спочатку зрабила кольки моих вершов украинскую мову и надрукавала у газете, здається, «Література плюс», яка тады выходила. Київский выдавец Леонид Петрович Фінкельштейн звернул на это увагу и вырашил выдать книжку украинскую мовой поэта, не выдаденного у своей краине. Я думаю, что Леонид Петрович на урадце привык раскидываться своими грошима и рызыковать ими направо и налево, и он зарабил, как потом неформально признавался, такую инвестицию в украинское почуццё, ну, выступить тут. У першиню он каже, украинцы выступают як фундаторы, як промоторы, як хтось, кто... Зараз я про звертность у самом позитивном сенсе, да, с якого с приемностью покористался и был удячный. Да? Але подчас разных сябровских пиятык, братанняў і гэтак далей, я звярнуў увагу на пашыраную, дзяўчата так не гаворыць, дзяўчата проста, як я заўважыў, крышачку хутчэй, чым беларускія слухачкі пераадольваюць дыстанцыю. Яны якось менш саромяцца на колькі секунд, адразу ідуць на кантакт. Напрыклад, простіш украінскай слухачцы сказаць, мені спадобались, люб, дуже не спадобаліся вашы вершы. Беларуска чамусь промолчыць, а потым анонімна пра гэта напіша гадасць на форуме. Не Лукашэнцаў. На шчасце не данос, але анонімную гадасць на форуме гэта наш любімы. Бачыце, як я хутка збочваю з правільнай дарогі, гаварэнне пра сур'ёзнае вельмі. Але я думаю, вы разумееце, што я спрабую метафарычна, я ж не палітык, не палітолог і гэтак далей, штосьці намацаць. Як вось я адчуваў сабе нейкае такое панібрацкае абдымку, а калі цябе абдымае, скажам, майор міліцыі, ты потым з парай маленькіх сінічкоў на плячы ходзіш. І ось такі, звычайна, з нейкай такой рэплікай. Ну, добра, вы малайцы, здорава, што вы гаворыце ў сваёй Беларусі па-беларуску, мы дуже це падтрымаем. Ось наведем порядок в своєї країні і візьмемось за вас. Вам також поможемо. Знаєте, хтось за гэты базар адказваў, калі былі спроби наших революцій, а яны нашмат больш як бы ахвярныя і кашмарныя, чым, скажам, шчаслівы аранжавы майдан, таму што, напрыклад, ну, нас выходзіла ў дзесяткі і дзесяткі разоў менш. А перад гэтым па тэлевізары міністр абароны тыкал пальцамі ў экран і казаў, што будзем страляць у кожнага, хто выйдзе на вуліцу. І, ў прынцыпе, калі ў 2006 годзе беларусы выходзілі на плошчу, яны былі ўпэўнены. Это потым аказалася, як у тым анекдоце пра рускага, столькі крышталя па п'яні на крышы, вы толькі адзін фінгал паставілі. Да? А тады кожны был ўпэўнены, што такі страляць будуць. Мы ідзем, анекдоты многа адном, але голас дрыжыць і каленкі дражаць, вельмі знаёмае пачуццё. Да? У гэтым сэнсе неймавернай радасцю былі тыя украінцы, якія праз наш шмон, а ясно, что было дадзены загады, и памежники не спали у шапку, отфильтровывали, спыняли, автобусы саджвали с стягников тых украинцев, которые приезжали нас подтримливать. Але гэтыя стягі были. Были нават літаратары. Андрей Любка, здаецца, на 10 рукі зробився нав'язным в Беларусь за некий драйв его молодёвы. Европа может поехать в Россию? Може. Я думаю, что все белорусы, и, зокрема, белорусские, віддячат ему за ухвярну діяльність на нашу користь. Тобто, до чого я? Підхоплю, можу просто так, не дали мені договорити про стереотипи, про найулюбленіше. Ми говорили про те, що була така певна зверхність, можливо, певне ставлення, як сказав Андрій, панібратська, да, частини української інтелігенції до частини білоруської інтелігенції. Але є ж іще не менш потужний, набагато більш потужний
стереотип, яким керуються українці. Це українці, які, в принципі, мало де бували, і, зокрема, вони ніколи не бували в Білорусі. Але, як правило, таких українців є які-небудь знайомі, яких є родичі, які виїхали в Білорусь. Тобто, я думаю, тут у всіх у нас є знайомі, у яких є якась тітонька, яка виїхала в Гомель, чи дядько, який виїхав в Брест, чи ще хтось із родичів, який виїхав в Білорусь, і вони розповідають знайомим, а знайомі розповідають нам про те, як в Білорусі добре. А що в Білорусі... Порядок. Само собі. Ну так, насправді, порядок. Це я говорю. Але, ну це ж, розумієш, порядок... Про Харків теж говорять, що Харків порядок, але... Речі, це можна назвати позитивною характеристикою міста Харків. Що говорить про чистоту білоруську, про чисте місто Мінськ? Ну так, чистота і порядок трішки різні речі. Але я маю на увазі, що очевидно, ви всі це десь чули. Навіть не чули, а постійно чуєте, так? Коли говорять, ну от, подивіться, в Білорусі там вже зберігся Радянський Союз. От і там зберігся, там все добре, там все це, там комбайн їздить. Колбаса. Так, колбаса. Але кому належить цей комбайн? В Білорусі він належить, він називається Білорусь. Це трактор Білорусь, так. Належить Білорусі, так. От є батько Лукашенко, який от серед частини громадян України теж має незрозумілий, нічим не мотивований авторитет, тому що здавалося, що він добре зробив українцям. Мої спостереження. Він щось добре зробив українським таксістам. Вони часто його підтримують. Ну, хоч хтось їм щось добре зробив. Більше мізантропів за українських. Особливо харківських таксистів важко знайти. Їх всі образили, вони ображені на це життя. Да, очевидно, є якесь таке спасіння, якась така відпустка. І тільки Лукашенко. Лукашенко час від часу їм допомагає перебирати їхню ментальну картоплю. До чого я тепер веду? Я веду до того, що справді є ще такий стереотип, який полягає на тому, що Білорусі все добре. Що Білорусь – це та модель, яку ми втратили, яку ми прогавили, яку ми не реалізували в 90-х роках, і вона все погано, і хто б не прийшов, був все погано. А в Білорусі добре, тому що там є Лукашенко. І навіть це впровадження мінських домовленостей, мінський процес, і батько Лукашенко як великий миротворець, цим собі справді заробляє серед українських таксистів. І безробітних заробляє великий авторитет, тому що для багатьох це дійсно та особа і та позиція, яка викликає повагу. Це теж той стереотип, який, на превеликий жаль, не має ближчим часом жодних підстав якось розвіятися чи бути розбитим. Тому що, ну, насправді, це теж от, з чого почалася наша розмова про стосунки між Україною і Білорусью, та за великим рахунком стосунки в культурній сфері, чому присвячена наша розмова, їх вже немає. Їх фактично немає. Немає ні культурної політики в Україні, ні культурної політики в Білорусі. І відповідно, якщо немає цих культурних політик, вони між собою прибутися не могли ніде. Та, тому що їх немає просто. І відповідно, всі контакти між Україною і Білорусією в якихось культурних, гуманітарних площинах, вони відбуваються виключно за рахунок приватних ініціатив. От починаючи, скажімо, з тієї книги, яку видав видавництво «Факт» Андрею, закінчення ще не буде, але, скажімо, цими книгами, які видало тернопільське видавництво «Крок», знову ж таки книга Андрея Хадановича, де твої вірші переклали скільки перекладачів? Ладная компания – это сборная, якщо уважать літературу, не спорт, але это сборная актуальная українська література. А ось, скажімо, мені соромно показувати, але це моя книжка, це білоруською мовою, видана в Україні. От, хоча в Білорусі теж є якісь переклади, з'являються книги, і насправді я до чого веду? Я веду до того, що всі ці контакти, всі ці якісь моменти кооперації, вони базуються на приватних ініціативах. Тобто до цього не докладаються жодні державні структури і... Більш за те. Я не певен, що слава Богу. Насправді я не певен, що слава Богу. Тому що розумієш, знову ж таки, це теж річ, це очевидно не те, що не зовсім стосується нашої сьогоднішньої розмови, але мені здається, що в нашому ставленні до держави, до державних інституцій, до того, що робить держава, треба кардинально міняти все. Тому що це наша держава, це наша країна. Якщо ми далі будемо віддаватися на відкуп політикам, за великим рахунком, що у нас нічого не буде. У нас далі не буде жодних контактів, у нас далі не буде жодної культурної політики. Треба все брати в свої руки, доки є можливість це робити. І наскільки я розумію, Білорусі такої можливості вже немає. Вірніше, вона в них, це вікно можливостей у вас значно менше, ніж у нас. Сергію, теоретично, те, що ти сказав, підтримлюю двома руками, я ще ноги можу
задрать у падтрымку гэтага ўсяго. Але на практыцы атрымліваецца, што, ну, прынамсі мы перажылі праз эпоху нейкіх 15-20 гадоў, калі найлепшае, што для беларускай культуры магла зрабіць беларуская ўлада у такім выглядзе, якая яна ёсць, гэта ігнараваць і не заўважаць. Комплексовать, не улазить у гэта паза своей компетенции. Культурный потолок был дажинки, свято дажинок, якія суправаджаліся у найлепшым выпадку кічава стылізаваным фолкам, не найлепшым фолкам, які таксама ёсць, кічава стылізаванымі народнымі строямі, вышыванкамі, хлебам, соллю і некімі такімі абрядамі. А далі мені чуваць перыядычна штосьці такое прападае. Ну, наразі ще... Або ви ще тримаєте. Наразі ще чулась. Найлепше, чим, ну, от, є в нас інтелектуалка-тенісістка Вікторія Азаренко, да, і інтелектуалка-біатлоністка Дар'я Домач. От в це улада з приємністю інвестувала. Я абсолютно не супроти, я розумію, що спорт – це чинник порозуміння між народами і все таке, але у культурної сфери таких компетенцій... Не ведаю, чи витримає зараз Нобелівська лауреатка Світлана Алексєєвич конкуренцію з Дар'єю Домрачем і Вікторією Азаренко на цій непростій ніві створення позитивного міжнародного і так далі білоруського іміджу. Наразі у даний момент улада часто керується, влазячи у ніякі культурні проекти, нібито допомагаючи, керується цим принципом, хто платить, той і замовляє музику, і часом досить брутально її замовляє. Одразу з'являються чорні списи людей, які не можуть брати уділ у певних моментах. І одразу з'являються яким-небудь заміжним партнером, влада починає зручних собі фігур пропановувати. Ну, все правильно. Ти все вірно говориш. А я говорю про те, що в нас подібна ситуація, вона теж 3 роки тому мала місце. Вона такою була. Будь-яка найкращою культурною політикою України, держави, та вважалося невтручання в культурний процес загалом. Тобто найкраще було, щоб вони не втручали. Просто в нас справді за ці 3 роки змінилося, а до речі, ти розумієш, мені здається, що зараз багато українців розуміють, що набагато важливіше, хай вона втручається, хай вона це робить чи неправильно, хай вона викликає критику, хай вона викликає незадоволення, тому що, мені здається, українці вчаться і багато в чому навчилися власне, каналізувати це своє незадоволення, якісь конструктивні дії. У нас, коли, скажімо, наш міністр культури робить якусь заяву, яка не подобається суспільству, це викликає справді потужний суспільний резонанс, і міністр змушений вибачатися. Тобто, ну, я думаю, в Білорусі, мабуть, таке неважливо. Це знову ж таки, я про себе послухав. Тобто, Закінчу думку. Я це говорю не тому, що знову дивись, які ми класні, де є демократичні. Я якраз не вважаю, що це сталося завдяки якомусь еволюційному процесу, що українці дійшли до того, що слід тиснути на владу і навчилися тиснути на владу. Очевидно, що це наслідок тих доволі трагічних і надзвичайно драматичних подій, які нас відбуваються. Інакше це не могло відбутися, очевидно, з нами. Ну і дуже добре було, якби у вас відбувалося більш якийсь мирний, спокійний спосіб. В нас це вибачення міністра може теоретично виглядати так. Хто-небудь ображений міністром пише скаргу президенту, президент на своїм селекторним усіх цих міністрів як хлопчиків поставить, вони червоніють, бліднеють, і він їх розбирає, вони вимушені вибачатися, але перед ним, а не перед тим, хто написав скаргу і був ображений. Ну, ми зрозуміли, що Жадан вийшов до Шевченківського комітету, і тепер він за владу. Я не за владу, я проти влади, я за Україну. Друзі, в мене є важлива. Є важливе оголошення. Вийшли сюди, очевидно, сподіваючись задати питання нашим гостям. Поки що я не можу пустити мікрофон, бо у мене ще є там заготовки певні. Але той, хто має... Так, домашні, та Жадан мені написав, усе каже, провокаційні. Ті, хто мають аркуш і ручку, можуть писати запитання, передавати їх наперед, писати там Жадановичу. І я також їх посортую і передам нашим гостям, а потім ще, якщо за нас лишиться час, то передам і мікрофон також у зал для тих, хто не взяв з собою завбачливо аркуш. Тобто українська демократія була дещо перебільшена. Ну так, трішки просіяла. Наступне питання пов'язано з рукопожатністю.
білоруського президента. І там написано, що Андрій Каганович, як голова білоруського ПЕНу, мав зустріч із білоруським президентом. Так пожал или не пожал? І взагалі... І руку, чи не руку? Лукашенкові чи не Лукашенко? І наскільки все-таки гострий цей процес протистояння митців влади, митців і президента? Добрые люди, ситуация, когда ты мусишь каяться и нечто, и нечто тлумачить. Ну, ясно, что ніякої зустрічі Хадановича и Лукашенко сам на сам не отбывалося, але однойчі, давайте одразу я мушу что-то потлумачить. Ничего такого не было б, как не почалась с початку война, якая почалась у вас. А праз гэта пэўныя рухі, пэўныя думкі дайшлі як да ўлады, так і да апазіцыі, скажам так, тых, хто незалежна мысліць у Беларусі. Это вельмі, вельмі простае такое дзеленне ўлады, апазіцыі, чорная, белая, там ёсць процьма прамежкавых нейкіх, да, інстанцый. Улада, зразумела, моцна спалохалася, і спалохалася між іншага і ўсёй сваёй папярэдняй як бы культурнай палітыкі. Гэтыя 20 год да пачатку, ну, я сёння ўжо скардзіўся камусьці з вядучых, нават за часоў савецкага КПБ, камуністычнай партыі Беларусі, не было ніводнай улады, якая настолькі ігнаравала б нацыянальную культуру, выпіхала яе кудысьці там на маргінэс. Там можна па-рознаму тлумачыць, але можа не сёння і не спецыяльна пра гэта. Але раптам хтосьці укусіў сябе за локаць і спахапіўся. У выніку, не гледзячы на больш, чым 20 год незалежнасці, выросла супольнасць людзей чарговая, якая па-ранейшаму там дзесьці на менскіх вуліцах, можа, ну чё ты как не рускі сказаць, да? не маючы на ўвазе, просто таму, што дзіўнасць гэтай фразы не прыходзіць у галаву. Просто таму, што з тэлевізара спявае Філіп Кіркоров, і гэта можа быць найлепшае, што можна ўбачыць па тэлевізары, яго які-небудзь мільён разоў яшчэ пагоршаныя клоны з той самай оперы, да? У выніку, як бы у чалавека растуць, працягваюць расці людзі з размытай ідэнтычнасцю, да? І гэта сапраўды напалохала ў святле таго, што я думаю, што помніце, як у вас на ток-шоу Шустера наш палітычны лідар зарабіў шмат ад украінцаў лайкаў, калі можна сказаць, калі ён ударыў, калі ён крытыкаваў Януковича, які здуўся, зліўся, спалохаўся і втік, да? А ён сказаў, што прэзідэнт мусіць бараніць сваю дзяржаву, да? Ясна, што ён на злавіўшы хвалю харызматычную, ну, наш прэзідэнт ніколі не хлусіць. У любы момант, калі ён гаворыць, ён свята ўпэўнены ў тое, што ён гаворыць. Да? Не факт, што ён будзе памятаць гэта праз некалькі хвілін, таму гэта так пераканаўча дзейнічае. Ось ён з усёй перакананасцю, помніце, казаў, зарабляючы вашы тысячныя там лайкі, што ён пойдзе бараніць сваю дзяржаву, і калі ніхто з ім разам не пойдзе, ён адзін пойдзе бараніць сваю дзяржаву, і ўсе захліпаліся аж аплодысментамі у эйфарыі у студыі тым, што ён казаў, бо ён адначасова спадабаўся ўсім тут, да? Але я думаю, што як што пачынаць сур'ёзна разважаць, а ці пойдзе, а хто пойдзе побач з ім, а ці у суседніх акопах не апынецца ён з тымі, каго, выбачайце, 20 гадоў абсіраў, каго 20 гадоў зневажаў, да? Часам там справа абмяжоўвалася 15 суткамі, а часам больш сур'ёзнымі турэмнымі адсідкамі. Але раптам у экстрэмальнай сітуацыі, магчыма, учорашнія смяротныя ворагі апынуцца тактычнымі саюзнікамі. Да? Улада пачынае інтрыгаваць і флиртаваць, скажам, з інтэлектуалами. Упершыню робіцца ўражанне нейкай, прынамсі, павярхоўнай, у нас гэта прынята назваць мягкай беларусізацыяй. Чыстыя шырокія менскія вуліцы ўпрыгожваюць сучасныя білборды велізарныя. Толькі замест рэкламы прадуктаў ці чагосьці з'яўляецца рэклама беларускіх словаў. Уявіце, калі не бываюць. Всё запущено прыкладна так, што мае сэнс сацыяльная і лінгвістычная рэклама. З'яўляецца слова «ажыны».
вялікімі беларускімі літарамі і яшчэ далей смак беларускай мовы. Для тых, хто не врубіўся важыны, маленькімі літарамі ежавік. Для тых, хто не врубіўся в ежавіку, можа быць, пасля 20 год такой культурнай палітыкі трапляюцца людзі, які взагалі не чытаюць, з'яўляецца яшчэ прыгожая картинка гэтых ажынаў ежавікаў. Да? І вось на гэтай хвалі президент ладить встречу с лояльными себе интеллектуалами, и таких запрошено человек 30, директоры театров, которые тримаются за свое место, которые мусят молчать, потому что часам это наилепшие талановитые директоры, им треба заховать свой коллектив, да? И они думают про свой театр, який-небудь режиссер, який-небудь керовник хора ти оркестра. И раптом у нас же белорусизация, у нас же отлига, отлига, да, украинская, запрошаются два небыта оппозиционных деяча. Мой коллега Борис Петрович, старшиня Союза письменников незалежных, ну и ваш покорный слуга старшиня белорусского ПЭНа. И нам, у отрознення от этих хлопцев, да, и девок, дают по свои 10-15 хвилин истить и не исти. Коли кожный идет, ясно, я себе смоделявал ситуацию, сегодня я пойду, завтра мне там больше знакомых прокляни, не подаст руки, мне это треба. А жонка еще страшно переживает за мой, Андрейка каже, Марина, ты ж то самое, я тебе уже сухари с собой не даю, а лишь ты фильтруй базар. С чем ты туда идешь, и ты вернешься ты, да, до дома. А у нас ситуация реальная. Раз, иснуют еще черные списы, зараз небыто с этим снова флиртуют, то отменяют, то не отменяют, то дозволяют концерты. Ну, да далеко не ходить за прикладами, Сергей Михалок, да, який нормально гастролюе, концертуе в Украине, и белорусская публика ездит специальными автобусами до Михалка послухать его концерты несколько годов такой культуры. Вот нормальный зразок белорусской, зрез белорусской культурной политики. Да? И у меня есть махчимость спытаться про эти черные списы публично. Да? Спытаться про цензуру и самоцензуру. Мой близкий коллега, мой выдавец, незалежный выдавец Логвинов, как раз у гэты год трапил под державный каток. И он редкий раздел байтов. За всей повагой и любовью до Логвинова, але у нашей краине иншие люди, не раздяубаи, не займались об этой деятельностью, не выдавали незалежные книжки. Его обклали штрафами, его обклали судами, проз год тривала белорусская акция солидарности, мы гроши скидывались на то, как книгарня и выдавецтво Логвинова протягнуло свое основание. И у меня есть махчимость, вот так, у лоб, пану спадару президенту запытаться про причины заборони Логвинова. Да? Мы 10 годов на ножах с моим любым сябром, кровным сябром и приятелем, с Дмитром Вишневым, але ягоное выдавецтво, ягоную книгарню незалежную Голиафы забороняют, у меня есть махчимость запытаться про Дмитра Вишнева, а у нас с Борисом Петровичем есть сябр, с большего его бы они росли побач, а Лесь Беляцкий, який дагэтуль сядить у турме, ну у нас же в Беларуси немає политичных вязней, да? Тому, коли треба когось у печи, что, посылают податковых инспекторов, зливают, засвечивают некие рахунки, да? И человек, який годами займался правооборончей деятельностью, его сдают некие частково-польские, частково-литовские чиновники, и он на несколько год сядает у турму, потому что не платил белорусские податки. Слушайте, он заплатил все податки у Литвы и Польши, у нас нема подвойного податка обкладания. Ну, але наш коллега, интеллектуал, критик и головная правооборонец сидит у турме, и у нас есть махчимость запытаться доколе, да? Ясно, что выторговавши себе такие умовы для промовы, мы ободва туда идем. Что робит ваш покорный слуга для реабилитации Логвинова? И он тягнет с собой две книжки. Чеслава Милоша и Веславу Шимборскую. У нас тогда не было Алексеевич Нобелевской лауреатки.
керівнику своєї держави подарував двох нобелівських лауреатів, а Логвінова забороняли з фразою «екстремістська діяльність», щось таке. Я попросив знайти у гэтым екстремізм. Так, да, передача книжок не могла не супроводиться символичным актом рукопотискания, да, не удалось мне вывернуться из этой ситуации. Ясно, потом великая колькость проклёнов публичных, анонимных прогучала, а другая полова сегмента нашего. Але чомусь тихенько и приватно писала и дякую. Вот чому у нас проклинают публично и анонимно, а дякуют тихенько у привати, это особная размова, думаю, у вас так само актуальна. Я подлумачу. Я все чекала, да, ти повернешся до президента, чи таки не повернешся. Це є два запитання суто для тебе. Тим часом Жадан нам прокоментує останній законопроект про державну мову. Не прокоментую, не читав. Не прокоментує, хто писав це питання, от, на жаль, не хоче коментувати. А ще є спільне. Спільне запитання і до Андрея, і до Сергія. Я навіть знаю, хто його писав. Його писав Гамлет. Чи можливо зробити культурний обмін 5 харківських таксистів на одного білоруського поета? Це такий курс. Пойди шевілі. Ну, да, Високо ви шануєте білоруських поетів. Сказав би, низько шануєте ви харківських таксистів. Загалом одну фірму віддав би туди в місті, хай туди забирай. Але, ну, одну фірму, так. Але такої якості машин по Мінську таксі, здається, не знаходять. Наскільки я пам'ятаю, мінське таксі у вас все-таки, по-моєму, воно більш-менш пристойно виглядає. Мушу відповідати. Напевно, так. Білоруська мова у Білорусі. А. Напівжива. Б. Мертва. В. У літаргічному стані. Мені, як на екзамені у Держаудоінспекції, треба поставити галочку насупраць правильного відказу. Я пропоную, ну, не вживати літаргічний стан, да? А от у мене, наприклад, от у мене нема того самого. Як это буває, коли ти їдеш у іншу країну з своєю мобілкою, і ти мусиш сім'я. У тебе є сім-карта тої країни, але ти її мусиш активізувати, як це називається, розморозити і активізувати, коротей. Яна у Білоруська мова прикладно така сама, як моя українська. Вона потенційно кожен мог би на ній розмовляти, каб були створені реальні ситуації, да, для говорення по-білоруську. Недавно померли, святой пам'яті, наш культовий прозаїк Янка Бриль, колісті сумно жартував. Ось каб зверху хтось з улади віддав загад білорусам бути білорусами, не було б у світі ліпших білорусів. От прикладно, дозвольте сумно пожартувати. До недавнього часу як виглядали прикладно білоруські новини? Політика, міжнародна політика, розумна тьоточка, розумний дядечка говорить русською мовою, зрозуміло. Серйозні речі треба обмірковувати російською мовою. А потім з'являється некий колоритний дядя, не в Україні казати, з висячими вусами, даруйте солом'яним капелюху, часом у національному строї. І починає правильною соковітою, салауїною, потрібний український епітет поставити білоруською мовою, вести прогноз надвор'я, да, прогноз погоди у кінці. Як ви думаєте, картинка соціального статусу білоруської мови, яка з усіх цих правильно змонтованих новинок створається? Да? По-білоруську протьма людей одразу ж заговорить, як тільки відчують соціальну запотребованість, соціальні перспективи гэтага усяго. Пакуль, галоўна, я як аптыміст бачу ва ўсім гэтым паўпоўную, а не паўпустую шклянку. Я здзіўляюся, як
паралельно трагічним процесом, вимирання мови у вёсці, в селі, да, де вона, де тепер хоче наш варіант вашого суржика, у нас тросянка називається, функціонує, і люди розмовляють білоруською фонетикою з лексикой ранее латиноамериканских, а теперь русских криминальных милицейских сериалов, можно так им простей думку сформулировать. Але параллельно десятки тысяч городских молодых людей, выхованных у семьях русскомовных неких батьков, подкладывают батькам эту свинью, и они так не выховывали. Мне мама чесноказки Пушкина в детстве перед сном читала, а тут такие детки и внуки такие форты или выкидывают. Да? Хтось из эстетичной, хтось из политичной, хтось из некой громадянской, хтось из просто интуиции некой керуются, люди переходят на белорусскую. Хтось сказал бы, что она еще страшно маргинально колькостна. У першиню белорусская не комплексуя себе якостно. Это мова адукованных людей, это мова людей с высшейшей и несколькими высшими адукациями, это мова мастаков, гуманитариев, часом программистов, которые так само на трассу некую перешли на белорусскую мову. Тут варто у іншую скрайность не упасть, не отчувать снобизму до тих, хто не говорить по-білоруську, бо можна наоборот напаскудить, отштурхнуть, як ви колісті кричалками про жителей Донбаса. Да? І вона нібито у першу секунду ефектно працює, а потім шмат людей кривдяться, одиходять, комплексують. Мені здається, що от кольки Сергій наперекладав східноукраїнських поетів, привозив їх, інтегрував у суспільство, да? Одною такою кричалкою невідомий поет перекреслив шмат становчого, позитивного, интеграционного. А в школу... Так что вот, так что такая вот она замороженная, ей активизовать, как мою мобилку у Польши треба, белорусскую мову. Можно спросить? Да, а в школу изучается по-белорусски? А я тем часом буду читать. Так, Андрей тем часом буду читать. Школа в школе изучается язык? Как, в каком количестве? Много? Я вам зараз подумаю, как с вылучанием школ. Номинально, тобто де юре, да, белорусских школ шмат. Трапляются гимназии, трапляются лицеи. Де факто, это же абсолютно помыль. Вот моя дочка ходить у Білорусі, їй 10 років, я знаходить у 9-ту нашу формально білоруськомовну гімназію. А на момент свого приходу, я наведаю білоруську лепій, чим некоторі її наставники в это одне. Для її гэтая мова живая у один із сирот класу. Але як не дивно, вона зробила ураження на одну сябровку, яка намагається з її часом говорити по-білоруську. Вельми, вельми дивно, що це увогалі відбувається. Наставники білоруської мови і інших предметів, які по-білоруську де-юре викладаються, автоматично переходять на русскую со звонком. З виходом у коридори. Тобто білоруська мова опинається закордонною, да? Заміжною мовою внутрі своєї держави. Як ви думаєте, діти будуть поважати це, глядячи на наставників, які у коридори переходять на русську? І вони так само ставляться до цього, як до свого кшталту гульні. Ну, добре, коли дуже гульні. Дуже знайома ситуація. Підніміть, будь ласка, руку, хто ще має питання до наших. Ви не те, що написали в один почерком? Ну і те так. Я прочитаю, Андрій, зараз так. У мене є ще так, професії. Сидіть, сидіть, ближче, ближче мікрофон до руки. Скажіть, будь ласка, в 82-му році була історія одного чуду з вечірком. Чи буде Ходанович може зробити ще одну історію ще одного чуда? Что вы маете на уме? Майстровня. Ну, майстровня. Ну, я не можу скромно відповісти на таке питання, бо як так хитро його сформулювали. Можливо, хтось не в курсі. Ну, тут шмат людей в курсі.
Так. Ну, майстроўня – гэта кампанія, скажам, аднадумцаў, якія займаліся ў самым шырокім сэнсе культурнай дзейнасцю. Але, вечорка, я б Сержука Бетушку найперш тут згадал. Гэта і вучэнне мовы, гэта і вучэнне, гэта і цікавасць да фальклора, гэта і цікавасць да гісторыі, гэта і тэатральны эксперымент, гэта вялікая крэатыўная прастора, праз якую, ну, адбыўся, ну, некі такі выбух, абсалютна іншыя людзі з майстроўні выйшлі, і кожны з іх, ну, потым чымсьці здорава адгукнуўся ў беларускім грамадстве. Я скажу так, просто такі факт. Раз на тыдзень мы збіраемся з маладымі вар'ятамі, такімі ж, як я, займаемся перакладчыцкай майстэрні, таксама майстроўні. Скажам, мы перакладаем паэзію, прозу, всякія такія штукі, самі на хаду вучымся на ўласных памылках. Што з гэтага выйдзе? Ну, перыядычна стараюся штосьці рабіць, але цуда не гарантую. Тут як, зноўкі цытуючы нашага прэзідэнта, ён у вёску прыїжджае, яго бабуліна хвалюваць, і гэта ў нас хорошо, і гэта ў нас хорошо. Яшчэ б здароўе, Александр Григорович, а ён так стіху, ну гэта ж я не магу. Ёсць абмежаванне, але будзем старацца. Прыклад вы хорошы мне прывялі з вечоркам, вітушкай і майстроўні. Ще будь ласка, запытаю. Мой маладзейшы калега, пакуль адказваюць, скажам, арганізаваў з паплечнікамі фантастычныя курсы беларускай мовы «Мова на нова». Глеб Лабадзенка, Леся Літвіноўская. Фактычна, мы назіраем такі цуд кожны тыдзень. Сотні людзей збіраюцца разам іскрыць атмасфера нейкай энергетыкай, туды збіраюцца фантастычныя госці, людзі засвойваюць мову проста нейкімі незнаёмымі школе тэмпамі, і ўсё гэта вельмі крэатыўна. Што потым з гэтага будзе? Я думаю, што чымсьці сімпатычным гэта адгукнецца. Скажыце, будь ласка, от вы сказала, што беларускае суспільства падзелена 50 на 50 десь щодо українського питання. Ну, я так про свою суб'єктивну кривую оптику. Може це бути 55-45. А це пов'язано з географічним поділом на землях, які були там у складі Другої Речі Посполитої, там більш прозахідні, проукраїнські настрої, а інші там, чи це географічно не пов'язано? Ясно. У нас не было своей Австро-Венгрии по техничным причинам, да, была у нас, правда, Польша пілсудская, да, по межвоенным часе. У пілсудской Польши белорусов за белорусскую мову просто у концлагер, у Берозе Картузской поляки садили, что, безумовно, страшно гуманно у параўнанні с тем, что отбывалося с белорусами на усходней части Беларуси. Их просто знищали, коли он... Так, готовы дадаць, так. В этом сэнсе ёсць пэўны снабізм заходніх беларусаў адносна ўсходніх. Ўсходніе традыцыйна жыхары Гомеля, Магілёва, Віцебска абражаюцца на жыхароў, скажам, Горадні, Гродна за пэўны снабізм. Але сёння ўсё так перамешана, столькі сімей ваенных прамыслоўцаў і гэтак далей, ўсё гэта так тусавалася, што часам каким-небудь сегменце на ўсходзе можна больш беларускую пачуць, чым на захадзе. Мне здаецца, што ўсё гэта адносна. Па тэхнічных прычынах неправільных, чаму яно ўсё так адбываецца, ўсё найбольш крэатыўнае і таленавітае ў пэўны момант сціхаецца ў Менск, у Мінск як у адзіны цэнтр. Я б хацеў дажыць да сітуацыі, як у Польшчы, калі кожны маленькі гарадок пахваліўся б сваім выдавецтвам, сваім нейкім культурным цэнтрам, калі б дзеля больш насычанага інтэлектуальнага існавання ўсе не з'їжджаліся ў Мінск.
ми з своїх дуристів без їх допомоги на дорогу. Відповів Королевич. Давайте дамо Андреєві можливість перепочити. Дуже дам тобі питання, написав. Скажи, будь ласка, Сергію, чому загалом ми можемо навчитися у білорусів і куди будуть рухатися україно-білоруські зв'язки, як би ти їх бачив років через 10? Таке несподіване питання. Насправді, як вони будуть розвиватися, мені здається, це і є найбільша інтрига і нашої сьогоднішньої розмови. Тому що, з одного боку, є об'єктивний чинник, і цей об'єктивний чинник сьогодні неодноразово був згаданий Андреєм і мною, і звати цього об'єктивного чинника Олександр Григорович Лукашенко. І, власне, залежно від того, скільки він пробуде при владі, і що буде після того, як він власне, позбудеться цієї влади, той чим інший свій, я так намагаюся дуже коректно говорити, щоб ти зміг повернутися додому. Власне, я думаю, і залежить, як будуть розвиватися стосунки. Але те, що, власне, внаслідок українсько-російської війни ці стосунки переходять на якісь інші формати, що вони так чи інакше будуть трансформуватися, для мене це очевидно. Тому що, знову ж таки, так чи інакше вибудовується такий певний щит, який створився, можливо, ну, не можливо, який створився не внаслідок певних геополітичних комбінацій, а створився як природня захисна реакція на російську агресію. І цей щит проходить, власне, Україна, Білорусь, країни Прибалтики. Так чи інакше, ми є першим ешелоном оборони, першим ешелоном, який, власне, стикається з російською експансією. Тому так чи інакше нам доведеться з білорусами мати справу. А як ця справа буде розвиватися, які у нас будуть контакти, знову ж таки великою мірою залежить, ну, по-перше, від оцих чинників, від нашого чинника, да, від їхнього чинника. Але мені здається, що від нас все це залежить теж не меншою мірою. І легко важити оцима такимись громадськими, суспільними ініціативами, приватними ініціативами, горизонтальними ініціативами, мені здається, просто нерозумно. Тому що, якщо ми сьогодні не будемо закладати якісь нормальні підвали на українсько-білоруських, хоча б культурних, хоча б гуманітарних контактів, ми можемо знову ж таки опинитися в ситуації, коли через 10 років чи через 5 років, та, виявиться, що нічого не змінилося за цей час. Ми далі, говорячи про Білорусь, уявляємо собі комбайн, а вони, говорячи про Україну, уявляють собі, не знаю, кого ви там уявляєте. Так, ну, щось теж не менш комбайнерське, не менш красиве і корисне. І все те, що ми знову ж таки нічого один про одного не знаємо, що ми знову ж таки живучи поруч, знаходячись от, власне, у цьому єдиному просторі і фактично маючи одного ворога, маючи одну потенційну, а іноді не потенційну загрозу, не можемо об'єднатися, не можемо знайти якесь порозуміння. Ну, але мені здається, що обставини так чи інакше міняються, і я загалом, не знаю, можливо, я, по-перше, поділяю твій оптимізм, а по-друге, можливо, я навіть більшим білоруським оптимістом, ніж ти. Мені здається, що щойно у вас зміниться політична ситуація. Правильну дистанцію від Білорусі вибрав для оптимізму. Ну, бач, я ж знову ж таки, ти розумієш, ні? Я чуваю себе безмежним білоруським патріотом задлеглості. Андрій, я ж собі теж заробляю бали, тому що я в Білорусі буду 10 лютого, я намагаюся говорити все правильно. От, мені здається, що щойно зміняться політичні обставини, а вони, як показує досвід української революції, можуть змінитися в будь-який момент. То нас чекає щось доволі несподіване, але хочеться вірити конструктивне і взаємовигідне. Я мушу важливу для мене речі огучити питання правильно по-білоруську, явно вільні заангажований і компетентної особи у справі написане. У 2013 році ви підписали ліст, не бачу, да, ад, ну, так чи інакше, фен-центру про те, що у Білорусі відбувається переслід російськомовних літераторів. Я ведаю, що після хвалі громадського обурення ви у Фейсбуку просили пробачення за це. Чи соромно вам за цей підпис, особисто, коли улічувати, що сьогодні і цей ліст можна зможе скористати Росія для того, щоб оправдати поглинання Білорусі. Ось ліст вельми добре, ось цей допис вельми добре говорить про те, як розповсюджується інформація у епоху постправди. А ці правда, є такий анекдот, що у Москві на Червоній площі безплатно роздають автомобілі. Правда, тільки не у Москві, а у Петербургу, не на площі, а на
Невском проспекте не автомобили, а ровары, и не раздают, а крадуть. А в остатнем все, все абсолютно правда, что было у, в этом листе. А я чуваю сором за одну речь. Займаючися 10 справами одночасово, ты теоретично не можешь усе 10 зробить идеально. У некий момент, коли мы засновали премию, якая называется «Книга года», мы обмерковывали с Татьяной сегодня, упершиню у белорусской незалежной сегменте литературным мне пришло, и моим коллегам у Пенни пришло до головы, а давайте мы хотя бы одна премия у Беларуси будет, где кроме белорусских русскомовных литераторов, на ее так само будут претендовать белорусские русскомовные литераторы. И мой коллега Тихон Черникевич, не лист от Пен-центра, а пресс-релиз этой премии, ужил фразу «гэта допомогло б пазбегнуть пэўнай дискриминации российскомовных литераторов». Журналисты незалежные с радостью схопились. Я виноватый, бо я побачил, я бы, конечно, уже не первый раз в морду отрывливаю за добрые намеры, попросил бы Тихона прибрать слово «дискриминация», бо оно, как червоная ануча, да, моцно фигурует. За это слово ухопились, выдернули его с контексту и зарабили, конечно, хвалю Facebook, обурение. Некольки человек тогда погрозились, особливо ты, кто давно членские унески не платил. Погрозились, что выйдут с белорусского пен-центра и так далее. Я за все это не блытанину у терминологии мусил просить пробачения с пэўных тактичных моментов. Мне худшей соромно за то, что я мусил просить пробачения, чем за то, что заявился этот намер. Вернемся до самого намеру. У ненормальной, глядите, коли внутри державы иснуе что-то подобное до гетто, и белорусская культура, спихнутая у некий маргинал, перетворенная у неких маргиналов на некий маргинез, внутри этого гетто закладниками ситуации оказываются наши коллеги российскомовные. Я маю на увазе не подбрехвачу режиму, не профессийных этих литераторов со створенных режимом Союза письменников. Я про своих коллегов Дмитрия Строцова, инших коллегов, якія, маючи свядомость громадянина Беларуси, комплекс целый демократичных переконаний, с тих ти інших причинов пишут по-белоруску. Им внутри культурного, как бы нашего гетто, да, оказывается еще горш, чем нам. Бо яны, их грех в том, что они пишут по-российску и дискриминованные, скажем, у крамах, на праце, еще, ну, як покрюдженный муж часом приходит до дома, да, и дружина оказывается виноватая во всех его проблемах дома, там, те на дворот, дружина до своего, мы мусим политкорректно выславляться, да, дружина кормит свою семью, приходит до своего мужа, який с детенком сидит, да, и стучит ему по голове, бо на ее начальница, да. Накричала, да, так корректнее. Вот такая ситуация отбывается. Мы, как бы, белорусские литераторы, часом подсвядомо отыгрываемся, помстим чимсти, да, спогоняем свои крылды на богу душу винных наших русскомовных коллегов, которые просто пишут так, как думают, потому что не имели объективных причин научиться это добро робить по-белоруску. Да? Для их робилась премия «Книга года». Треба сказать, что она два года існує, и они конкурируют разом. Да? Мы конкуруем разом. Никто еще реально ни в одной номинации не перемог с тех, кто пишет по-русски. Вот эти страхи были моцно перебольшены. А ведаете, а путинская пропаганда... Вот она, дискриминация. Я разумею, какой режим. А путинская пропаганда все, что хочет, вытягнет с контексту. Не с этого слова. И еще не раз я не сомневаюсь, что небудь супрот Беларуси выкористает и на чем-нибудь заиграет, безумовно, со знаком минус. Короче, я подлумачил на него. Вы писали. Дякую вам за питання. У мене декілька питань, але на них можна відповісти дуже коротко. Перше питання. Молдова, Азербайджан, Грузія, потім Україна. Чи є занепокоєння у громадянського суспільства Білорусі
та у президента, я розділяю ці речі, що через десь за крапкою буде Білорусь. І в чому це занепокоєння, чи якісь дії, чи є якісь дії з цього приводу за останні 3 роки? Щось змінилось в суспільстві та в поведінці президента? Це перше. А друге – мовне питання. Тут зараз було питання до Жадана з приводу законопроекту, який ще не став законом. А декількох, так, да. Я не є співавтором, але це інша тема. А у мене питання суто до тебе. Що для тебе білоруська мова? Що вона для тебе, от як для особистості? Наскільки це важне і навіщо? Ну, навіщо це таке странне запитання, але ж, ну, ось так я помню. Можна з другого почнемо, я на так, такое звісно, не але прошу пробачення, бо я полагається, да, дорвався. А і третє питання, воно теж зовсім коротке. Обережно будете потім повторювати. Так, звісно. Пен, він дуже, ну, на мій погляд, знищен вже повністю у Росії. Да? Як вам вдалося залишитися живими в Білорусі? Дякую. Живими. Ну, десь так. Ну, метафорично, так? Так. Добре, давайте від мови. Для мене, я з нормальної російськомовної родини, в мене мама приїхала з Москви, а потім десь там вони з бабцею по місці, у місцях її служби, до Алматы, то ще де, у Великих Луках були. Моя бабуля, ого-го бабуля, вона рано померла, я позбавлений можливості бути таким совєтським онуком-мажором. Я нарулила білоруською пелтою, філіалом ТАСС. Она рано померла и не памятаю. И она вот привезла по месту службы мою маму. Тут она встретилась с гомельским, с гомельщиным хлопцем, моим батьком, який с Чечерского, это самый-самый усход Беларуси, поехал на ЕСТФАК эдукацию отрымливать. Но они не могли у семьи размовлять белорусскую. Я заканчивал российский филфак, а потом вот был той дивный, как на меня, антиконституционный референдум, який у 95-м годе уравнял у правах, то, чего не отбылось в Украине, российскую мову с белорусской, про две державные мовы. Да? Мне сгадывается мультик, коли уравнялись этой мовы, помните про маленького Мука? Гениальный модернист российский писал сценар. В случае победы гепард съедает Мука. Но и Муку даются такие же права. Да? Чисто номинально белорусская и российская мова были уравнены у правах, але все тонкая система сигнала указала, что белорусская тут никому как бы не потребна. Да, мне выпускнику российского филфака реально стрелило в голову, что коли я сволочь такая, не буду чего-то робить, то и никто не будет. На счастье, богато кому стрелила у думку такая, у голову такая думка. Я не быто с. Ну, я завсёды вот снобировал большесть, да, завсёды мне подобалась меншесть, мне сдавалось, что она мая рацию. Любая бойка, вот 8 человек бьют двоих. Махчима, это двое сконченные мерзавцы, але неяк эстетично выглядая неправильно, погодитесь, да, за чтоб их там не били. И створается жадание влезть, хоть, может быть, 100 разов не треба было улазить у эту ситуацию. Козлиная некая такая упартость. Я был абсолютно до этого профессийно не подрыхтованный, обклался словником. У меня было несколько цудовных приятелей, у некоторые есть. А наилепший, на жаль, после раку с шоу «Лепший свет» Юра Бушляков, фантастичный белорусский стилист, який варто самых добрых слов. Вот он был тем белорусом, який не троллил меня за мою российскую мову. Он просто деликатно, мы разговаривали двумя мовами, как мы с вами. Теперь он слухал мою российскую, а у меня десь в ушах раптом з'являлася фантастичная белорусская, якой не размовляли мои наставники, якія выходили у коридор. Я был десь теоретично пассивно до этого уже готовы. Ну и Владимир Короткевич.
Калісті відомий в Україні, широко відомий автор, не ведаю, тепер читують його сьогодні. Я вельми-вельми його раю. Гэта з'ява як бы большая, чым література. Ты починаєш советским хлопчикам читать у 14 год, скажем, эпопею несконченную «Колосы под серпом твоим». Ты страчваєш адчуванне часу, а потім, наприклад, праз два дні очувшись, приходишь в школу, начинаешь со своими сябрами и наставником истории, старым коммунистом, размовлять белорусской мовой. Такой, как... И она у меня не такая прикладная, как украинская. Вот, я с вами намагался трешечки стулкуватись. Вот так мне на учителя терпили в школе мою белоруську. Але вертаючися, перший поштовх, да, такий штуршок політичний. А потім раптом бездонне некое такое естетичное. Чуванне, что я могу по-белоруску что-то такое, я маю право на некий пафос. Абсолютно не зрослося в это у русских словах. Я на той момент по-русски писал венки сонетов, мог сонет палиндромом написать, але было невядомо альбо центон. Где ніводнага там майго слова не было, цитат, я імі гуляў, але адчуванне навошта гэта рабіць, я адказу не меў, я нідзе ў прынцыпе гэтых тэкстаў потым не публікаваў. З маіх неумелых нейкіх тэкстаў, на якіх я паранілся як мог, цытатамі, стылізацыяй нейкіх памераў, карацей, адчувальна, што запусцілі, скажам, па глыбокім снезе бегуна на лыжах. Падрыхтоўка ў яго спартыўная нейкая ёсць, але лыжы яму толькі заміналі. Да? Першае адчуванне майго пісання нейкага і карыстання беларускага. Але потым яно неяк пайшло і, ну, хочацца верыць, сам сябе пераконваю, што нармальны своечасовы правільны выбар зрабіў і не адмаўляюсь ад яго. У нас само ўжыванне беларускай мовы, даруйце, зараз будзе яшчэ гісторыя на 3 хвіліны, я вам яе раскажу. Я пару разоў ўжываў гэтую гісторыю, уже расказваў, але не ў Харкаве. У вас ездзіць па Харкаве тралейбусы разам з аўтобусамі там, да? Уявіце сабе спальны раён, па якім рухаецца тралейбус у гадзіну, калі працаўнікі завода вяртаюцца дадому. А я, ну што крыху таіць, крышачку на веселе, крышачку на падвышаных інтанацыях, канешне, цвярозы, можа бы, ну, беларус увогуле цвярозы страшэнна сціплы, ён тихенька там гаворыць на вушка, каб барані Божа не перашкодзіць суседу. А тут мяне адключылася гэтая праграма, тихенька на вушка, каб барані. Мне было па барабане, што думае пра мяне тралейбус. Побач са мной была прыгожая дзяўчына, з якой я крышачку так флиртаваў. Мы на нейкі нейтральны тэм, але скоріш про коханне, все про коханне, все про любов размаўлялі. І раптам три реакції на гэтую наша ніяк не зв'язаная з палітикою размова. Першая. Бабуля на суседнім сиденні нечакана залілася слізами. Ай, хлопчик, ай, синку, ай, які ж ты молодец, ай, добра, що ти говориш по-беларуску, а я уже не умею, далей сльози. А далей пролетар маўчыць, сціснуўшы зубы, расчыняецца на прыпынку дзверы тралейбуса і на ўсякі выпадак хутенька на адным дыханні і выйсці. Шкада, жалка, што в сваё время Сталін не расстрэляў тваіх родителей. І швыденько выбягае з цього тралейбуса. А потым яшчэ праходзіць прыпынак, і яшчэ адзін пралетар, але такі хітрющы, лусаты, сабе на уме. Нахиляется и кажет, ну молодец, я тоже против Лукашенко. Слушайте, я флиртовал с девчиной у троллейбуса. Она и одна такая себе мифологизация в мову. Я у Славы это хитрое питание. Давайте про пен-клуб. А мне крышечку тревожно и крышечку соромно, вось было пытание про сором, того, что робится с российским пен-клубом сегодня. Я периодично разных пеновцев сустракал на конференциях и круглых столах. Вось я зауважил некое поле людей, у тым ліку в Украине, с российского пена, с якими мы сядали за стол перамоваў, ну не перамоваў, за
за круглый стол и за панельную некую дискуссию, да, и отмерковывали, что с тем, этих людей сегодня у российских, у керовництва российского ПНО нема. Незауважно, мои коллеги, с яким мы что-то обмерковывали агульную стратегию. Людмила Улицкая, да? Поэт Рубинштейн, правооборонец, сын культового письменника, да, Симонов. Их усих кудысти ушли с русского пена. Люди, якія засталіся, выкликают, мягко кажучи, недовер. Андрей Битов, культовый письменник, але не упэўнены, что сегодня у адекватным стане и объективно оценивая реальность. За спиной Битова кого только с предисветовой Махляров, по-моему, не сидеть. Хочется впасть в паранойю, в конспирологию, кидаться словами кривавая гобня, еще что-нибудь. Але видовочно, я не знаю у этих майстров поэтичного и прозаичного слова российского, да, какие сегодня манипулируют Битовым и тем, что отбывает. Я абсолютно не удивился, что Светлана Алексеевич демонстративно вышла с русского пена. Я крышечку удивился, читаючи новины, что она там была. Але так. Але урэшце вышла і добра. Усё. Я не знаю, як падаваць рукой, абмяркоўваць зараз сітуацыю з тым, што адбываецца ў рускім пэне. Я наіўна перакананы. Вот яны думаюць, што флірт з рэжымам гэта форма нейкага рускага патрыятызму. Я заўсёды лічыў, што задача патрыотаў у правільным сэнсе. Я разумею, што слова робіцца лаянкавым патрыот з пэўных прычынаў, да? У добрым сэнсе. Патриот, интеллектуал мусить своим, как бы своей уладе, своему громадству казать и полторать неприемные, часом болючие истины, бо он так приносит корысть своим сугромадянам, своим землякам, своей уладе, своей державе. Мои коллеги вот, с гаданого пена этим не займаются, аж когда. Все по этому пункту. Скажите, тут зваженная штука, сформулюйте еще раз. Потенційна агресія Росії. Як вона зараз приймається громадянським суспільством і відокремлена, це відокремлена президентом? Ну, він, мабуть, не має ніякого сенсу говорити про якісь політичні еліти, правильно? Це... Я думаю, що... Я думаю, що як і інший світ, він викликає страх. Ну, сама присутність Росії того, що там все не відбувається, да? Певні процеси непрогнозовані, і гэта непрадказальність викликає страх, да? Тое, що гэта пазбыта нейкай логікі, тое, що гэта система починає дзейнічаць сабе на шкоду. Каб усё керавалася логікай, я быў бы упэўнены і спакойна спаў. Тому, что России объективно выгодны маленькая некая сябровка, але незалежная сябровка Беларусь у себе под боком. Хотя такое не купляешь за гроши, жадание некой державы с тобой сябровать. Да? У принципе, окуповать, да, захоплять, ну, Беларусь, это значит страчивать такую доброохотную сябровку. Але... На жаль, ніхто давно не керується логікою, я гэтых логічных памкненняў не адчуваю. Тому у мяне ёсць адчуванне трывогі, у мяне ёсць адчуванне страху, калі я думаю, гляджу ў гэты бок, я думаю, конечно. Дякуємо. Друзі, час нестримно збігає. Я думаю, що ще буквально пара запитань з залу. Ваші питання є у Андрея. Він їх зараз перегляне. Може, тим часом хтось хоче вже на території Білорусі, да? Але в принципі я відказував зараз на щось подобне. Так, там є збіги, насправді. Ну, уточніть. Давайте спитайтеся, так. Я хотіла б знати, бо в мене просили про це. Я запитаю на російській мові. Всі знають, що будуть учені російських військ на території Білорусі. Ви там підписані були. Скажите, пожалуйста, что думают об этом белорусы? И есть опасения в обществе, что они могут после учений российские военные могут остаться на территории Беларуси. Ничего доброго я про это не думаю. Что вы принимаете в ответ, ну как бы на предупреждение? Мы тоже волнуемся.
Мне с коллегами тяжко организовать некие альтернативные натовские учения. В этот момент я вельми шкодую про неуключенность Беларуси, як и Украины у Евразвязы НАТО. При всех проблемах Евразвязу и НАТО. Так, можливо, ви ще на записки є відповіді? Вже відповіли в якийсь спосіб. Так, є. Так. І ще є, але воно... Друзі, отже... Нещодавно директор Російського інституту стратегічних досліджень заявив, що білоруської мови не існує, її штучно вигадали більшовики в 1926 року. Як до цього поставились громадяни Білорусі? У 2026 року я не пам'ятаю, як до цієї вигадки. Я б хотіла доповнити це питання. Просто цей директор, він заявив, що посилаючись на газету «Правда» від 1926 року, в якій була стаття, що більшовики штучно вигадали білоруську мову задля... Ну, щоб там нація якась була. І, наприклад, в Україні це дуже такий спротив. А що білоруси думають про це? Чи, мабуть, багато громадян навіть не знають? На щастя, не знають, бо кожен навіть якщо він не говорить білоруською, він був смертельно ображений. А українську мову в австрійському не скажемо. Литовська була державна мова, білоруська, вам відомо? Так о чому слухаєте, якого ходять? Мені увесь час сьогодні згадується, це все придумав Черчилль до 17-го року. Ви вже слухали про СССР, у Смоленську таке привертають. А Ходанович сьогодні відповідає за всіх громадян Білорусі. Від 26-го до 17-го. За всіх переболію. Друзі, я розумію, що спілкуватися можна дуже довго, але, на жаль, час збігає, і Андрій сьогодні мав декілька ефірів, запис, і завтра також буде Сергій мовчить. Самоквірно поділився. Декоративну функцію використовуємо. Будемо завершувати. Я знаю, що на завершення наші учасники дискусії так ще мають вам дещо прочитати. Це будуть вірші, як не дивно. А чи їх? Догадайтеся. А ось розберіться самі. Ми прочитаємо вам, якщо можна, це зойме нікількох хвилин до п'яти, три тексти. І це буде одночасово анонсом і запросеним. Ведаєте, однойчі я так сказав, літератори, які розмовляють про політику, виглядають смішно. Смішніше однозначно виглядають тільки політики, які спробують розмовляти про літературу. І це щось ваше, це щось наше. Слухайте, не ставте собі галочку, мовляв, зроблено, ознайомилися з гостями, ознайомилися з заходом, приходьте завтра до нас на нашу кровну територію, де ми на повністю відказуємо за базар. Да? І от маленький ролик такий імпровізований, ми вам зробимо того, що буде завтра. Я хотів прочитать такого белорусскомовного автора, а вы познаете тебя. Покуль у тебе живет твоя Прага, покуль тебе тримается вера, и солнце плыве с докладностью птаха, и час крадется с пильностью звера, край лихоманить вокзальной облавой, теплые руки и снежень дороги, родимо палить перебитую лапой щеняти, что рвется с ночной облоги, и рвися. І рвіся з ночі і туману, вигризай розпач, шукай надію, я пасля буду лекувати твою рану, накільки змогу, накільки поспію, я потім усе зрозумію і убачу, і як тільки вирвуся разом з тобою, усю твою безпритульність собачую, дитячу віру з дорослою журбою, покинь ні з чим, їх подлую варту, обмінай їх підступні пастки, варта біться і вставати, варта, навіть коли знову прийдеться упасти, зорки мають висіти над тобою.
житті разрываться под небосхилом. Серце повинно разом с кривею нести життё капилляром и жилом. Костки мають моцно зрастаться. Шнары повинны додать нам злости. Штосьте с тобою повинно статься. Штосьте уже сталось. Станется штосьте. Покуль ты усім гэтым живешь и маешь. Покуль ты прагнешь. Покуль полюешь. Покуль ты все в этом себе тримаешь, покуль ненавидишь, покуль ты любишь. А ты лучше поэт Сергей Задан. А, друзі, що я хочу вам сказати? По-перше, розбурить весь цей пафос. Так. Я, по-перше, скажу таку річ, от ми тут говорили про українсько-білоруські стосунки, зв'язки, якими вони можуть бути. Ось ця книга Андрея, вона вийшла рік тому чи два роки тому? Рік тому. Вона вийшла в минулого року в Тернополі, в 11-й крок. І знаючи, що приїде Андрей, я звернувся до кроку, попросив прислати кілька пачок книжок, власне, для продажу. А немає кількох пачок. Книжка розкуплена, наклад закінчився. Нам прислали дослівно півтора десятки книжок, ви їх можете докупити. От там вони є, вони... Сьогодні перед останньою локацією. Ми їх продаємо за собівартістю, щоб не заробляти на вас. Білоруські письменники, думаю, можуть собі дозволити зробити такий термін для таких... Письменники ні на чому не можуть заробляти. Вони люблять свою справу. Так що ви можете придбати книгу Андрея. Завтра всіх запрошуємо на 7 годину в Артерія на вулиці Чернишевській. Нас буде, власне, ми будемо читати вірші. Андрей буде співати свої варіанти пісень Леонарда Коена. По-білоруську це звучить іноді переконливіше, тому приходьте, не пошкодуйте. А я почитаю вірш, який мені здається, вірш Андрія Кадановича, мій переклад, вірш, який мені здається, дуже, дуже точно і вичерпно характеризує наш сьогоднішній вечір, коли зустрілися два поети і говорили про що завгодно, крім поезії. Вірш називається «Поетичний центр». І вірш «Центр поезії». Вірш звучить таким чином. Вечір поезії в центрі поезії вийшов теплим і затишним. Ну, так у нас сьогодні. Теплим і затишним. Аудиторія була заповнена слухачами, а полиці поетичними книжками. Всі п'ятеро поетів були вельми талановитими, широко відомими в своїх країнах. Все було надзвичайно коректно. Леді читала першою, а четверо джентльменів – другими. Леді сказала, що її вірші не перекладені англійською, і прочитала шматок із роману. Перший джентльмен сказав, що його вірші так само не перекладені англійською, і прочитав оповідання. Другий джентльмен сказав, що його вірші перекладені, але він все одно почитає прозу, бо так його краще зрозуміє. Третій джентльмен признався, що взагалі не пише поезії. І буде єдиним тут прозаїком, чим дуже всіх насмішив. Лише четвертий джентльмен прочитав один вірш в оригіналі та англійською. Але китайський акцент був такий, що мало хто відрізнив перше від другого. Модератор неабияк тішився і висловив надію, що поезія надалі буде жити і розвиватися в їхніх країнах, їхніми мовами. Я так само потішився, і було від чого. За весь вечір поезії, в центрі поезії, ніхто не почув жодного поганого вірша. Наразі так воно і є. В мене остання можливість сьогодні прочитати поганий вірш, як видер. Вершик походить з дитячої книжки «Нататки-татки». Він може бути покривдженим, ведайте, монологом маленької дівчинки. Моя дочка, звичайно, як гості зберуться, вона залазить на зетлік, на табуретку, і починає читати про своїх батьків. Так? Але разом з тим пошукайте тут ніяких політичних іншаказів і парабол. Вірш називається «Кривавий режим». У мене батьки звяри обуджають на зари. Кожний ранок чистить зуби, примушають душегуби. На сніданок 5 хвилин і біжимо у школу. Блін, отстаєш, худший режим. За автобусом біжимо. Пах, на двох коленках вали. Ось такий режим. Кривавий, ще горий після школи. Мама знов веде на уколи, не дають доглядіть мульт, виривають з пальця у пульт. Ой, зеленкой мажуть ранки. Єш і спать без колиханки. Засинаю, а на кухні тата кулаком я. Кухня, нешто при режим суровий, от якого все дрижи. Ведаєш, чия корова, хто осудить мой режим. Дякую.
Завершили все-таки за планом, хотіли говорити про суспільно-політичне і завершили також про режим. Дякуємо нашому гостю з Білорусі Андрею Гадановичу. Дякуємо людям, які ініціювали проект «П'ятий Харків» Сергію Тарасовичу. Звісно, дякую вам, ви прекрасна публіка. Харків завтра в артерії о 19-й годині. Будьте всім. На все добре.